рады вновь приехать до вас в гости. Сегодня мы хотели бы поспевать весновые песни, які походять з різних регіонів, і це будуть пісні, починаючи від буквання весни і скончаючи русальними піснями. Самые різні до основних всіх обрядів, які є свято в весновых в Беларуси. И начнем мы с первой песни. Это такая ранний весновый хоровод с браншами. Это весновая песня, весновый хоровод с Бобруйского района. Да, там такие вельми сумные тексты, что не уже. Можно плакать. Хоровод великий, улица малая, ой, люли, улица малая. Не хороводу, дай раскалы
це великодне, і, звичайно, співається вже з припевом «Христос» там «Воскрес Сын Божий», а до гэтага пяюць, звичайно, розныя іншыя припевы, наприклад, «Жаркое сонце ваконца» або «Зелёны яблоко гравы». Вось, в нашым выпадку будзе «Жаркое сонце ўсходя». Это Крупский район. Вялечкае дзеці, нечага надзеці, жаркае сонца ўсходзя. Ляце сарока, нясе сарочку, жаркае сонца ўсходзя. Лететь ботям, нясе боты, жаркое солнце усходя. Лететь курочка, нясе курточку, жаркое солнце усходя. Лететь снежка, нясе спаднишку, жаркое солнце усходя. Летит дроздочек, нясе платочек, жаркое солнце усходя. Придя речка, прибяруся, жаркое солнце усходя. Выйду на Волгу, похвалюся, жаркое солнце усходя. А зараз спіємо так само весновий карагод, називається ён «Стрілка». І возять його у Драгічинському районі, у містечку Бездіж, де сьогодні у нас, уже у тим годі у нас була експедиція. Мы записали там, я ще раз, вы нас записывали, мы познакомились с Витом Абрадом, «Стрілка», записали одну з бітов, эту песню, закохались у її. А потім ми туди ще їздили на співний летник, і от дівчатки з нами їздили. Ну, так само її там співали. Везде же відбувається там это після служби у церкві. Виходять усі жихари і вёсцы Бездіж на пляц місто перед церквою і возять карагод, ставить маленьких таких дівчаток кубками, там по 3 дівчинки стоять, такі кубочки, вокруг их возять карагод і співають эту пісню «Стрілка». А девочка я
стрит, так. А летошний Это район? вёска Летний район? Шухевича Сморгонского района. Летний юлий чи зимовий? Весной, да. Весна. Все песни русские на этой весной. А зимой нічого? Боже моя Ева Матерь, светлая шла, золотых ключей не знайшла. Боже мой, Ева Матерь, вернися, золотых ключей знайшлися. Боже мой, будем земельку отмыкать, будем травицу выпускать. Боже мой, гэта травица для коров, гэта водица для валов. Боже мой, ешьте, скотинка, травицу, пейте чистую водицу. Пойдемте, девочки. Нянечка. Да, да, спасибо. Киева. О, да, это надо готовиться урожай. А эта песня спеваецца на страву, на Граншчыне. І гэта звычайна спяваюць, калі ідуць з розных вуліц вёскі, кожны гурт спявае свае песні, потым яны на перакрыжаванні сустракаюцца і пачынаюць спяваць разам, вадзіць карагоды. Але песня на один напев. Да, песні всі на адзін напеў, але тэксты розныя, шмат розных тэкстаў. І калі яны сустракаюцца разам, то часам атрымліваецца так, што яны спяваюць в такой форме, которая называецца як антифон. То бок, якби один гурт спявае одно, другие спяваюць тое самае, толькі отодвинуто, то бок не адначасова з імі, а внахлёст. Вось мы зараз будзем два гурта. Да, один гурт. Так, расцяніце ваши гурты. Гэта спеціально робить чи? Да, да. Наверное, вельми высокими голосами поют. Ой, подкеева почернела, ой, подкеева почернела,
ё-моё? Маю. А, Як Май, да, майская. Откроется. Ну да, получается ё-моё. І Это Русальные, Збранщины. Ні, це з Чорнобильського району. Там литерально 3 километра до межи с Беларусью, но это уже отселенные области. Они песни вот записались. Русалия, это оценивается, русальная песня после Троицы начинается. Это песня, когда лечится, что русалки придумали, и потом их выгоняют. То есть, например, в Беларуси в Хойницком районе вез великий бор, и звичайно наладить такие обрат великий, выгоняют русалку. Куди? С Волоски в поле куда-нибудь бывает, на могилке куда-нибудь еще. Це ж паї, там завілля. Да, так на то и различено. Потому что она не ходила еще на людей. Погуляла и ходит. Ну, такая песня. района, вёски Булька. От нашей любимой парочки солодкой, там такие мужчина 80 годов. Федор Федорович, Да, Булька и Юлія Гнатівна Зінович. Да. І ми дають літніку, так само вчили улітку різні пісні їхні, ліричні і весільні. Ось одна з них нам сильно полюбилася. Ми її вставали, на канал «Театрошні», потім можна випити чай і піти мастер-клас. Вогулі видатне таке слухуче. І шмат запису в інтернеті, де наспіваються і видатні історії. Да, мы их вельми полюбили, а яны спадзяемся, что и нас полюбили. Мы до их напросились на навчання, так яны нас учили вельми добре. А хто з вас буде петь зараз? Федор Я. Федорович? Це буде Федорович, а я буду Ігнатівна. Сыграем роли. Крутая дороженька, крутая, вона крутая, дурнатая, девчонка, что любит крутая, дурнатая, девчонка, что любит крутая. Пришла когда поволоня, крут забирайся, ты, девчину, молодая, слезьми обливайся, ты, девчину, молодая, слезьми обливайся. Ой, кличу ж я товариша, ой, кличу ж
Ой, зиджи мені, Товаришу, зич для мене, то я буду доглядати ще лучше за тебе, то я буду доглядати ще лучше за тебе. ой, не успів же, Козачене кой на коника сісти, то не взяла дівчино нехай не п'єти, не їсти, то не взяла дівчино нехай не п'єти, не їсти. як ви